Доброго ранку! Сьогодні я покажу вам, як пошити подушку. Подушку можна пошити з кусочків, які залишаються при пошитті штор. Беремо тканину, яка має розмір нам підходящий для комплектації. Комплектація має розмір 30 на 40. Ми пошиємо подушечку 30 на 40. Щоб відміряти цю довжину і ширину цієї подушечки, ми вивертаємо тканину на виворотню сторону і відміряємо довжину подушки. Довжина 30 см і 2 см ми додаємо на підгін. Тому виміряємо 32 см. В ширину подушечка наша має 40 см. Добавляємо 2 см. Тому в довжину ми виміряємо 42 см. Проводимо лінію. По цій лінії ми робимо розріз. У нас вийшло дві половинки нашої подушки. Ці половинки лицем до лиця ми складаємо, прикріпляємо куточки булавочкою. Зараз сантиметром відміряємо 8 сантиметрів для того, щоб нам ставити замочок. 8 см з одного краю, 8 см з іншого краю. Це відстань, в яку ми ставимо замочок. І від цієї відстані по кругу ми робимо строчку. Після того, як ми обстрочили подушку, ми вставляємо замок. Я сподіваюся, що мої поради вам знадобляться. До наступної зустрічі!